Сьогодні відбулась зустріч Сергія Рафаїловича Гриневецького з мешканцями Малиновського району на вулицях Центральний аеропорт, Крапівницького та Рекордній. В ході зустрічі Сергій Гриневецький відповів на питання, що хвилюють виборців. Переважно питання стосувалось житлово-комунальних проблем. Немножко асфальтні дороги нам зробили. Возле школи, де пішохідний перехід, де остановка, щоб там був пішохідний перехід, нарисована була зебра, щоб світлофор, який встановлений, він має бути ближче сюди, к зебрі, к остановці, тому що там навіть немає тротуара, куди б ми могли перейти. Я лично ЖЕКа працювати не бачу. Вот это все, що зробив, це зробили депутати. Енергічний чоловік, який... Он же был бывшим губернатором нашего города, вот, и много чего очень хорошего он сделал. И поэтому у меня на него очень большие надежды. Дискусія видалась доволі жвавою, бо житлово-комунальні труднощі – це питання, з якими люди стикаються щодня. Один із самых основних вопросов – отсутствие ливневки, запущені дороги і бродячих собак. Не десятки, а можна навіть сотнями вважати їх. Але незважаючи на всі ці щоденні проблеми, одеситів не покидає оптимістичний дух і віра в чинного кандидата. Ви знаєте, я зараз не можу зібратися, тому що я можу тільки одним словом сказати, що він дуже багато зробив. Дуже багато зробив. Багато хто з присутніх дуже добре знайомі з політиком. Зокрема, вчителька англійської мови зі школи, в якій учився Сергій Гриневецький. Він був ученик, молодий мальчик, ну, з 12 до 17 років я вчила, 5 років. Я могу сказать только то, что очень был воспитанный, очень способный, очень трудолюбивый. Мальчик был отличный. Я помню всех его одноклассников. Очень хороший был выпуск, занимался очень хорошо. Зустріч виявилась досить продуктивною і охопила безліч питань про насущні проблеми одеситів і громадян країни в цілому. Сергій Гриневецький, в свою чергу, пообіцяв прийняти потрібні заходи для їх вирішення. Одним словом, проблемы жилищно-коммунального хозяйства выходят на первый план, потому что это тема жизнеобеспечения. И это проблема, если хотите, национальной безопасности, потому что насколько эффективно работает система жизнеобеспечения, настолько и уверенность в завтрашнем дне и качество жизни. Я вижу выход традиционный, который может решить проблему занятости, это строительство мощных и полезных инфраструктурных объектов. Прежде всего, строительство дорог, объездных дорог. Это агропромышленный комплекс, там, где нужны рабочие руки. Это кормопроизводство, это животноводство, это перерабатывающая промышленность. Я намерен эти вопросы очень серьезно лоббировать в Верховной Раде перед правительством и защищать интересы Одесситов и Одесского региона. Попереду ще багато зустрічей мешканців Малиновського району з кандидатом у народні депутати Сергієм Гриневецьким. Для того, щоб мати узагальнення проблем для їх подальшого вирішення на державному рівні.